Послухай, прочитай оповідання, дай відповіді на питання. Петрусь і подарунки. Бабуся приїздила до Петруся часто і завжди привозила іграшки, цукерки, черешні або великі апельсини. Тільки но бабуся ступила на поріг, як Петрусь біг до неї і запитував, що ви мені привезли? Бабуся виймала подарунки і Петрусь цілував її. Одного разу хлопчик, як завжди, побіг назустріч бабусі, але подарунків у неї не було. Бабуся дуже поспішала до свого онука і нічого не встигла купити. А Петрусь набурмосився і не став цілувати бабусю. Наступного разу бабуся привезла гостинець. Петрусь зрадів, кинувся її цілувати, та бабуся зупинила онука. Не треба, Петрусю, сказала вона, за подарунки кажуть спасибі. А кого люблять, того цілують і без подарунків. І Петрусеві стало дуже соромно. Як Петрусь зустрічав свою бабусю? Що засмутило хлопчика, коли бабуся приїхала без подарунків? Як Петрусь відносився до своєї бабусі? Чому бабуся зупинила онука, коли він кинувся її цілувати?